Юрію Понькіну пощастило. Водій автобусу допоміг йому вийти із транспорту, але вдача так посміхається не усім. Не мати бажання вийти з кабіни, в грубій формі відмовити в допомозі. Зі сторони спостерігати, як людина на візку просить сторонніх штовхнути себе в салон. Не новий метод роботи криворізьких шоферюк. Декілька днів тому людині на візку не те, щоб не допомогли потрапити у 228-й автобус, а ще й нагрубіянили. З його слів розповідаю, він каже, я стою і бачу, що водій не збирається виходити з кабіни, тому я під'їхав коляскою, під'їхав до кабіни водія, починаю стукати в двері. Двері відчиняються, починається гаркіт, що ти тарабаниш, я тебе бачу, зараз я вийду. І згідно постанови Кабінету міністрів, не пам'ятаю номеру, це входить в обов'язки водія вийти і надати допомогу всім маломобільним групам населення. І так поводяться водії маршруток і автобусів нерідко. Пані Ірина говорить, буває, що транспорт починає рухатись, навіть не дочекавшись, коли жінка на милицях займе місце. Говорю водителю, водитель, пожалуйста, откройте мені передню двір. Він сказав, що передня двір закрита. А кондуктор, тітка лет 55 необ'ятних розмірів, відповіла мені таке, що, говорить, та ти що тут у нас, принцеса, чи ти королева? Весь салон начал ее, ну, как поддержали, начали надо мной смеяться. Олександр теж пересувається на візку і користується послугами комунального автобусу 228А. Говорить, із грубістю водіїв не зустрічався, а от з тим, що чоловіка просто можуть не помітити на зупинці, доволі часто. Не хочуть виходити з транспортного средства, тому що там, допустим, зимний період або там, коли холодно, це вже як би, ну, з тепла виходити, куди-то, щось десь суетитися, не хочуть. А во-вторых, ну, просто банальне незнання закону. А так, да, были такие случаи, как у Олега, да, допустим, я водителю показываю, ну, как бы, пожалуйста, там, поближе подъедьте, откиньте пантус, там, а водитель, ну, как бы, я не знаю, может, он меня не заметил. За правилами водій автобусу мусить допомогти людині з інвалідністю потрапити до транспорту. Є навіть відповідна постанова. Згідно такого безвідповідального керманича, керівництво може штрафувати або винести догану. Проте начальник комунального підприємства «Міський тролейбус» у цій ситуації на боці підлеглого. Каже, все було інакше. То, что он как бы не помог, водитель наш, инвалиду. Ну, инвалиду так показалось, потому что когда он откинул пандус, то и повернулся к нему к лицом, то пассажир, находящийся в салоне, его завез. Он у него вежливо узнал, где вам выходить, и высадил его на пляжной. Ну, гупать в двери, когда, допустим, выходят пассажиры, и он искал ключ для того, чтобы это самое... Ну, я розумію, чоловік може предостерігся, щоб його не оставили. Тим не менш, директор Приходько обіцяє, з усіма водіями проведе відповідну профілактичну бесіду. Але все ж таки, якщо керманичі автобусу поводяться нечемно, можна сміливо телефонувати у міський відділ транспорту. Номер ви бачите на своїх екранах. Владислав Вороний, Роман Кравченко, Перший міський.